13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Стан жінки, яка травмувалась у дорожньо-транспортній пригоді та перебуває у реанімаційному відділенні Кам'янець-Подільської міської лікарні номер 1, стабільно важкий. Пацієнтку з переломами готують до оперування. Про це повідомив головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні Олександр Чернець. Ще одна жінка перебуває у реанімаційному відділенні Кам'янець-Подільської районної лікарні з політравмами. Стан важкий. Ще троє пацієнтів госпіталізовано у травматологічне відділення. Їх стан середньої важкості, розповідає головний лікар Кам'янець-Подільської районної лікарні Віталій Шевчук. Додає, ще одного травмованого відпустили додому. Нагадаю, ДТП сталося близько 11-ї години дня біля села Довжок Кам'янець-Подільського району. Про це кореспонденту Суспільного повідомила начальниця сектору комунікації головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега. За попередніми даними поліцейських, рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Залісся-1 Кам'янець-Подільський, з'їхав у кювет та перекинувся. Деталі та причини дорожньої транспортної пригоди встановлюються. Пілотний проект «Нове обличчя керівного складу» розпочався сьогодні у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Про це розповів ректор академії Олег Шинкарук. Офіцери зі всієї України, які виявили бажання пройти фахові випробування, складатимуть іспити з ділової української мови, фізичної підготовки, володіння стрілковою зброєю та інші. З цими офіцерами сьогодні відбуваються вступні іспити, це фізична підготовка, це володіння стрілковою зброєю і це їх рівень IQ, рівень професійних своїх компетентностей, які відповідають посадам. Перший заступник начальника прикордонного загону, начальник штабу прикордонного загону. Саме відбір на ці посади буде здійснюватись упродовж 3 днів в академії. За рівнем здачі усіх іспитів сформують рейтинги, за якими офіцерам пропонуватимуть зайняття посад начальників штабів прикордонних загонів. Проект «Нове обличчя керівного складу» проходить за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки, а також Міжнародної організації міграції. 1,5 мільйона гривень субвенції з державного бюджету очікують отримати у рамках проєкту капітального ремонту дитячого майданчика у Хмельницькому парку імені Шевченка. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, ці кошти закладені у тих 3,3 мільйона гривень, що передбачені проєктом на ремонт. За них планують закупити інклюзивне обладнання. Ми не відділяємо інклюзивне обладнання від інших діток. Та? Ми не збираємося там когось розділяти. Дітки мають гратися разом і всім має бути зручно. Сподіваємося, що ті кошти нам нададуть повністю, адже субвенція надана дещо цікаво, вона проголосована, але гроші на рахунок поки що не закинули. Та? Нібито вони є, але їх немає. То якщо в тому випадку гроші прийдуть і підрядник виконує свої зобов'язання, то я думаю, що на 15 грудня всі роботи будуть завершені. Нагадаю, проєкт оновленого дитячого майданчика передбачає наявність канатного містечка, інклюзивних та незвичних для України атракціонів, які закупили у Україні та у Швеції, додає Василь Новачок. Пішки з Хмельницького до Риму з рюкзаком вагою 40 кілограмів пройшов хмельничанин Іван Лишик. Відстань у 2,5 тисячі кілометрів чоловік подолав за 71 день. Яким маршрутом йшов та що траплялось під час подорожі, дізнавалась Леся Боровець. Іван Лишик викладає італійську мову. Свого часу навчався в коледжі та університеті в Римі, володіє 6 мовами. Пішки до Риму вирішив піти, щоб наслідувати свого прадіда Івана, виходця з Львівщини, який з Риму дійшов до України. У 1914 році він був мобілізований під час Першої світової війни під правлінням Австрії та потрапив аж в північну Італію, де був поранений, його вилікували, демокомісували і повернувся він додому пішки звідти, близько місяця часу. Це північна Італія, а тому він приблизно місяць часу добирався. Пішу подорож до Італії Іван Лишик розпочав у липні цього року. Каже, хотів таким чином вийти із зони комфорту. З собою взяв харчі, мінімум одягу, спальник та намет, в якому й ночував у лісах, полях та горах Європи. Подорож тривала 71 день, все виключно пішки. Рюкзак на початку був надзвичайно важкий, зважував його на новій пошті перед виходом в 40 кілограмів. Згодом він почав легшати, я почав йти швидше, хоча на початку з тією вагою я міг проходити не більше 30 кілометрів в день. Коли в мене рюкзак важив вже близько 20-25 кілограмів, я міг
проходити на день від 40 до 45 кілометрів. З України через Польщу, Словаччину, Австрію, Угорщину, Словенію, вздовж Адріатичного моря через Венецію до Риму. Йшов другорядними автошляхами у будь-яку погоду, керуючись картою та компасом. Каже, вразила природа. Протягом цього походу було 5 зустрічей з кабанами. Перший раз це було невелике стадо, яке дрімнуло від мене, почувши від мене. Кабан – це істота, яка тікає від людини, як і будь-яка звірина, якщо вона не відчуває загрози для власного життя. Одного разу серед ночі, почувши хруст кабана, в мене охололи ноги нижче колін. Страх людині все одно присутній. Додому повертався автобусом. Додає, наступного року планує подорож Україною. Похід по воді на надувному човні по всьому Дністру, аж до Чорного моря. Це близько 1300 кілометрів по воді. Теж приблизно десь кілометрів 35-40 в день. Я вже це робив. Я вже це робив минулого року за 3,5 дні з Жванця до села Березівка, Хмельницька область, 120 кілометрів за 3,5 дні на веслах. Навіть спеку 35. І це можливо. І я знаю, що я це поможу. У перспективних планах мандрівка до Норвегії. Фьорд, Норвегія. До вікінгів. У мене якийсь дух їх трохи, напевно, є. Вони звідти плили, аж доходили до нас. В нас їхній ще й можливо і гений. Неможливо. А так і є підтверджено фактами. То чому не навпаки? Для налаштованих це надзвичайно рішуче. Іван Лишик вважає, немає нічого неможливого, якщо повірити в себе. Я дійшов до Риму, а ти? Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Марина Бех-Романчук – найкраща спортсменка жовтня в Україні. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Її особистого наставника Вадима Крушинського названо найкращим тренером жовтня. Нагадаю, на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Дусі, що у Катарі, 24-річна хмельничанка з результатом 6,92 метри принесла Україні срібну медаль, пропустивши вперед лідера сезону німкеню Малайку Міхамба. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!